кожного з нас були любимі русські діятелі, а-ля ютуб-блогери, які періодично записували якісь там відосики про новинки техніки і таке інше. Ну і от сьогодні теж спробувала подивитися один із таких моментів, де на росіюшки матушки тепер жалуються, що їм ютуб чи Apple заблокував можливість дивитися презентацію нового телефону. Ну, просто сьогодні має бути презентація якихось нових гаджетів від Apple. Нас з вами це зараз дуже мало хвилює, давайте бути чесними, тому що у нас питання в тому, як відновити міста, як зробити так, щоб перестали стріляти, як закрити небо, як просто дати води дитині, яка третій день не може вийти з бомбосховища, а такі випадки мені теж відомі. Тому що ці скоти просто не випускають людей з підвалу і третій день обстрілюють їх градами, а в них вже вода закінчилася банально. Старі вже просто не ходять, вони лежачі, бо в них немає сили і немає ні води, ні їжі. А діти просто там позамерзали вже так, що я не знаю, чи зможемо ми їх вилікувати. Ми то може й зможемо, якби їх випустили звідти. Розумієте? А на Росії блогерів цікавить інша історія. А якого це перца їм Apple заблокувала трансляцію? І вони там зараз намагаються встановити всякі VPN-сервіси, щоб подивитися, що ж нового випустить Apple. Дека вам вхіра разниця, що нового випустить Apple, якщо у вас його все одно не буде? Ви все одно туди вже не виїдете. У вас все одно воно не буде працювати. Ну, а ще вони розглядають варіант, як що робити, якщо Visa і MasterCard заблоковані. У них навіть вже інструкції випускають по тому, як оплатити собі кавусю, якщо заблоковані Visa і MasterCard. І вони нам говорять про те, що а чому це ви раптом на нас так з'їлися? Оце, розумієте, ви на нас тут наїхали. Ми ж теж проти режиму. Ми ж теж не хочемо, щоб Путін був президентом. Але що ж ми можемо зробити, якщо ми всі дуже маленькі люди, нас ніхто не слухає. Тому от, ну що ми можемо зробити? Президенти, каже, приходять і уходять. Щось 20 років президент Росії якось не приходить і не уходить.